Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У санкт Петербурзі відбулася скотка так званих зет-патріотів. У ній участь взяв Павло Губерєв, ультраправий колаборант із Донбасу, соратник чекіста Ігоря Стейлкова, Гіркіна. Губарів на сходці представляв так званий клуб розсерджених патріотів. Які всі російські денацифікатори, він відзначився дикими антисаміськими та людиноненависницькими заявами. Так зетник звинуватив євреї в економічних проблемах Росії. Більше того, він запевняв, що саме за ці ідеї РФ воює проти України. Ось ця конкуренція сучасного капіталізму, де вісім підприємств із 10 Закриваються, викликана саме ось цим позичковим відсотком та єврейськими товаришами, які всі ці грошики роздають, це Ось ці відсотники, з якими ми воюємо в Україні, заявив Губарів. Він також пропонував проливати кров усім, хто виступає проти війни. Розуміння прийде, особливо якщо ще ляща додати, то взагалі швидко розуміння прийде. А якщо кров не пролити, там взагалі швидко все зрозуміють, куди і кому треба виходити. А кому краще залишитися вдома і видалити все, що ти писав у соцмережах. Слава Богу, з цим все нормально, влада справляється дуже добре. Вони всі зараз мовчать у ганчірочку, заявив колаборант. У ході свого виступу Губорів передрік Росії військові поразки на фронті, а також крах путінського режиму. Він дав зрозуміти, що претендує на владу Росії, коли відбудеться обвал. Коли піде контрнаступ, фронт звалиться, почнуться прориви. Він реально може завалитися. Багато хто сподівається, а раптом не завалиться, і я сподіваюся, але немає жодних підстав так вважати. У цьому сходяться всі, і і пригожин, і всі, хто там перебуває, все посипеться безсумнівно. Влада навіть не спить, вона просто нагадує труп, що розкладається. Там уже все померло і починає пованювати вже звідти. Коли все загалом почне відбуватися, ми вишикуємося в організацію Z-Patriot. Зазначимо, що розправи над незгодними це звична справа для Губарєва. Раніше він публічно визнав, що його дружина у співпраці з російськими військовими влаштовувала у Херсоні зачистку про українських громадян. До зустрічі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.